Доброго дня, четвер, 8 грудня. Отже, найоперативніша та найсвіжіша інформація на цей час. Ви дивитесь денний випуск телевізійних новин Миколаївщини. І розпочинаємо наш випуск з подій на сході країни. Там досі неспокійно. Попри те, що ситуація в зоні проведення антитерористичної операції залишається під контролем українських збройних сил, ворог продовжує порушувати мінські домовленості та обстрілювати позиції українських військових. Минулої доби на Маріупольському напрямку російсько-окупаційні війська зі 120-мм мінометів обстрілювали Чермалик, Широкине, а з 82-мм Красногорівку. По Новотроїцькому вогонь вів снайпер. Гранатомети та стрілецьку зброю вони використовували поблизу Лебединського, Славного та Павлополя. На Донецькому напрямку 152 та 122-мм артилерії окупанти обстріляли Водяни. З мінометів калібру 120 та 82 мм Верхньоторецьке, з озброєння БМП, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї Авдіївку та Луганське. Загалом зафіксовано 20 обстрілів. Свято для військовослужбовців. В Національному авіаційному університеті відбувся благодійний концерт, присвячений 25-й річниці Збройних сил України. Далі відеосюжет наших колег з військового телебачення. Запальна музика, шалена енергетика, жодного вільного місця в залі. В Національному авіаційному університеті пройшов благодійний концерт, присвячений 25-й річниці Збройних сил України. Почути, що є свято, що життя продовжується, незважаючи на те, що воно зараз є нелегке, але ми всі стараємося і віримо в те, що буде краще. Формат концерту незвичний для публіки. Відомі українські рок-гурти виконали свої пісні разом із оркестром Збройних сил. Ця програма була у мене, вона вже визрівала, напевно, ще з півроку. От була задумка зробити з якимись нашими рок-гуртами таку концертну програму, присвячену героям. От, але ми вирішили зробити цей концерт, присвячений до 25-ї річниці. І відібрали якраз ці групи, які їздили в АТО, які були на передовій, які піднімали настрій нашим бійцям там. Звучання академічного оркестру в поєднанні зі знайомими рок-мотивами припало до душі слухачам. Сьогодні, да, мені дійсно сподобалось, да, дуже на високому рівні, скажімо так, військовослужбовці, наші музиканти. Ну, добре, дуже добре. В'ячеслав Назаренко, Володимир Стройков, Євген Солодовнік, військове телебачення. І ще 1 грудня у Миколаєві відкрилася фотовиставка «Наші». В експозиції представлені кілька сотень світлин, які учасники АТО зробили безпосередньо на фронті. Подія викликала неабиякий інтерес у містян і особливо у молоді. У виставковій залі постійно є відвідувачі, а в ролі екскурсоводів виступають герої світлин. Певної години очікували на екскурсію один навчальний заклад, а несподівано, окрім студентів коледжу економіки та харчових технологій, завітали ще й студенти морського ліцею. Жваво обговорювали все, що побачили на фотографіях. Більшість дітей погано уявляли собі, яким може бути життя захисників України на Сході, які емоції панують там. Мені подобалось те, що вони дуже оптимістичні на фотографіях, тобто вони улыбались, где-то нет, а где-то да. То есть, ну, при таких условиях они все равно оставались жизнерадостными. Цього разу в ролі екскурсовода виступив Олександр Черніков, позивний «Байкал», а в мирному житті – заступник голови спілки військовослужбовців. На стендах його фото зроблені ще на початку конфлікту – весна-літо 2014-го. Волноваха, Ізюм, Ямпіль, Красний Лиман, Слов'янськ – численні переїзди та наслідки боїв Олександр фіксував на телефон. Він відібрав набагато більше колоритних знімків. Втім, в експозицію все не потрапило. Це не постановочні кадри, а випадково спіймані моменти. Ходишь там на телефон где-то, что-то увидел кого-то, класнул на телефон, как застал, класнул на фотоаппараты, мыльнички там были у ребят, брали. И вот именно быт, жизнь, бои. Студентам під час екскурсії Олександр розповідав багато, але не все, що міг би. Є моменти, про які дітям краще не знати. Так само цікаві епізоди фіксував і Володимир Семишкін. Один з учасників битви за Донецький аеропорт. Свої фото для виставки відбирав за кількома критеріями. Два параметри – красиво і з історії. Ну, от, допустимо, це дуже позитивна фотографія, коли я Женьку з Олегом
сфотографировал это мы в старом терминале. Ну, ротация закончилась, и мы вечером должны были уже все меняться и ехать домой. Так, попереду був ще неймовірно важкий вихід з аеропорту. Втім, радощі від близької відпустки і можливості поїхати додому це не зіпсувало. Момент дійсно вартий того, щоб бути зафіксованим на фото. Таких моментів – радісних, буденних, сумних і навіть трагічних – організатор виставки Тетяна Жарінова передивилася тисячі. Для експозиції відібрала лише кілька сотень. Прошло через мои руки и глаза, в буквальном смысле, более 2000 фотографий, много гигабайт видео. И на выставку попало около 1500, потому что чисто физически мы не могли уже разместить больше, даже при всем желании. Просто даже не успевали разгрести, что это. Многие фотографии из разных источников сходились в одну историю. И здесь мы пытаемся рассказать это. Миколаїв відгукнувся на ініціативу директора тепловозоремонтного заводу В'ячеслава Сімченка, втілену Тетяною Жаріновою та хлопцями-учасниками бойових дій. Соціальні мережі заповнені фото з відкриття виставки «Наші». І сама Тетяна, і герої світлин, коли не зайняті на службі, залюбки проводять екскурсії для молоді. Хто, як не військові, краще знають глибину історії, які приховалися за маленькими, часто випадково зробленими знімками. Марія Савицька, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Подивитись новини і до інших тем. Розвиток, порозуміння та програма дій на майбутнє миколаївських етнокультурних товариств. Ці та інші теми піднімали на засіданні колегії управління культури, національностей та релігій обласної державної адміністрації. Миколаївська область є рідним домом для 133 національностей. Про діяльність та внесок в культуру області національних товариств в 2016 році говорили на прес-конференції та уточнювали плани на наступний рік. Відкривались курси і школи по ізученню рідного язика. Були обмін творчими колективами на материнську родину. Материнську родину ми називаємо ту, де звучить повністю язик рідний. Не було фінансування достатньо, так. Якщо було б більше, ми б розкрились більше. В наступному році Миколаївська область святкуватиме своє 80-річчя, тож в планах управління культури велика кількість заходів, приурочених до цієї дати. Добре відомий миколаївцям фестиваль «Дружба» планують проводити з розмахом та залученням всіх національних представництв. 80-річчя мероприятия, которое це буде цикл, який дасть хороший пример тому, що об'єднилась область вокруг і зібрала к собі інші області. Український фестиваль національної культури «Дружба». О ньому знають в Україні і завжди з радістю приїжджають колективи національно-культурних обществ на цей фестиваль. Но я сподіваюся, що Михайло Федорович допоможе нам заручитися підтримкою Міністерства культури України в наступному році, щоб ми могли якомога більше пригласити представників творчих колективів з інших діаспор України. На засіданні колегії управління культури, національностей та релігій також йшлося про план заходів та нові проекти на 2017 рік. Серед цікавих пропозицій для нашого міста – створення бібліотеки національностей та релігій на базі обласної універсальної наукової бібліотеки та парку Дружби народів. Валентина Гурова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. І впродовж культурної тематики в Миколаївському обласному краєзнавчому музеї відбулось відкриття виставки «Батико» та живопису Олени Тригуб. Це четверта персональна виставка Олени Тригуб. В експозиції представлено 20 робіт. Художниця – автор багатьох виставок та наукових публікацій. Також є членом Національної спілки художників та спілки дизайнерів України. Здесь много нового, много не вошло, поскольку мої ранні роботи доволі габаритні. Приблизительно 1,5 метра на метр 10, триптихи, диптихи. Поэтому здесь, пожалуй, с 2009-2010 года и вот по сегодняшний день. На відкриття завітали родичі та колеги, а також молоді поціновувачі цього жанру. І хоча вони вперше зіткнулись з творчістю Олени Тригуб, були у захваті. Ну, она красивая, очень все хорошо подобрано, и сильно разные жанры. Есть и лес, и цветы, и домашние картины. Мне понравилась вот та работа, там, где изображен лес. Она действительно красивая и, не знаю, нравится.
Розмаїття кольорів, їх яскравість, складні пластичні лінії і форми – все це домінує в роботах Олени. Як каже сама авторка, їй захотілося, аби виставка відкрилася саме зараз, напередодні Нового року. І дивлячись на картини, можна зрозуміти чому. Захотелось вот что-то такого более жизнерадостного, опять же, свойственного нашему региону, чтобы это вызывало позитивные, положительные эмоции. Опять же, прикладное искусство, оно должно быть вот таким ярким и выразительным. Авторка розповіла, одна з її робіт – «Мальви Миколаївщини» – виділяється серед інших. Там художниця намагалась відобразити символ української автентичності. Виставка працюватиме до початку лютого, тож у вас є ще час поринути у чарівний світ батику Олени Тригуб. Євгенія Голубова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Що ж, на цьому відеоматеріалі ми поки що ставимо крапку. Наші знімальні групи працюють на інших подіях, відеоматеріали готуються до ефіру. І наступний випуск телевізійних новин Миколаївщини дивіться вже о 19:00 сьогодні на нашому телеканалі. Тоді побачимось.